Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини із Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо виконувати все, що заповідає Господь. Останньою карою для фараона був ангел-згубник, який повинен був прийти до Єгипту та умертвити всіх первістків. Господь повелів кожній єврейській родині взяти однолітнього ягня, спекти його на вогні, а кров'ю помазати одвірки кожного єврейського будинку. І тоді ангел-згубник пройде мимо. Виконання Божого наказу забезпечує захист від небезпек та згубників. І піде Господь, щоб уразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах і на обох одвірках. І пройде Господь мимо дверей, і не попустить згубникові увійти в доми ваші для ураження. Ізраїльський народ точно виконав Боже доручення. Кров ягняти була на одвірках, м'ясо було з'їдено, і ангел-згубник пройшов повз. Це стало для євреїв важливим уроком про силу віри. Вони зрозуміли, що віра – це не просто визнання існування Бога, але повна довіра Його волі і планам. Вони вірили, що Господь завжди діє на благо тих, хто Його любить. Віра та відданість Богу, а також виконання Його заповідей – можуть бути способом захисту від згубників та небезпек, які можуть намагатися завдати шкоду вашому духовному та й фізичному життю. Коли ви проявляєте слухняність Богові, то Його любов і захист стають невід'ємною частиною вашого життя. Кров нашого ягня Ісуса Христа є символом нашого відкуплення, та вона захистить від усякого згубника, який прийде в ваше життя.